В обласній державній універсальній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки ось уже упродовж місяця діє клуб «Підлітки в умовах війни». Впродовж цієї кампанії учасники можуть навчитися не лише, як правильно зорієнтуватися у соціальному та інформаційному просторі, але й в цілому перезавантажитися в умовах воєнного стану. Це ми зараз розказуємо для тих, хто новенький і не знає, що ми тут робимо. На цих кадрах організаторка клубу для підлітків Катерина Артемук розпочинає зустріч зі знайомства із новими учасниками, серед яких майже 40% – діти-переселенці. Каже, уже з другого тижня від початку повномасштабної війни на базі Луцького молодіжного центру тривали курси підготовки до надзвичайних ситуацій для дорослих. Це і спонукало створити клуб для дітей. Якщо, не дай Боже, там якась надзвичайна ситуація і потрібно надати домедичну допомогу, чи може дитина це зробити? Тобто наші діти, підлітки, виявилися абсолютно не готові до війни. Ми додаємо все-таки національно-патріотичне виховання, щоб вони розуміли історичні процеси, чому і що, причина – це наслідковий момент, і що до чого призвело. Учасники, яким від 11 до 15 років, безоплатно можуть навчитися до медичної допомоги, інформаційної безпеки, а також комунікації з однолітками. Усі заходи відбуваються в інтерактивно-ігровій формі. Депресія, так? Да. Болить душа, тобі стає погано. Буде розмова про конфлікти між підлітками, тому що конфлікти в будь-якій ситуації відбуваються. Основне – донести до дітей, що відбувається під час конфлікту, як вони ображають один одного, як це залишається в душі дітей, і, звичайно, що як потрібно себе вести в умовах сьогодення, тобто в умовах воєнного стану. Більше акцент сьогодні зробимо на зупинці кровотеч, як вони можуть, навіть як немає дорослих нікого, як то зробити правильно і допомогти собі чи комусь. Будемо робити імпровізовані джгути з косинок і є звичайні бинти, будемо показувати, як цими бинтами користуватися. У проміжку між заняттями наша знімальна група поцікавилася, які навички отримали учасники клубу. Розказують, що робити, якщо, наприклад, ви чуєте сигнал сирену повітряної тривоги. Іти в укриття. Не панікувати, поводити себе спокійно, не боятися. І йти в укриття. Якщо біля тебе бомба, то не можна фоткати і подалі від неї відійти. Унікальність цього осередку, за словами організаторки Катерини Артемук, у тім, що подача інформації не має послідовності. Тому ніколи не пізно доєднатися до клубу. Заняття відбувається щочетверга і щосуботи. І триватимуть, допоки це буде актуально. Микита Чибар, Валентин Климович, Суспільне, Луцьк.